Доброго дня всім ще раз. Ми знову зібралися з вами, щоб просунутися вперед у розумінні суті вирішення оптимізаційних задач. І з сьогоднішнього дня ми беремося за 17-18 століття. Ви пам'ятаєте, що до цього ми проходили задачі дослідження операцій, які виникли напередодні Другої світової війни, і взагалі термін операція походить звідти. А що сьогодні? Сьогодні ви дізнаєтеся про наступне. Що пов'язує задачу Дідони і Брахасхрону? Як знаходити відстань між функціями? Що таке функціонал? І що ми розуміємо під його похідною? І що пов'язує братів Бернулі з Лагранжем? Отже, буде цікаво. Не від'єднуйтесь, не переключайтеся. І ми поїхали. Задача Дідони. Ви пам'ятаєте її вже. Це була ще древня грецька задача зайняти стільки землі, скільки можна вкрити шкурою вола. І ви пам'ятаєте, що до чого вона зводилася. Вона порізала цю шкуру вола, в неї була така смужка, її довжина була константою, а треба було так опрати криву, якою вона оцею смужкою вкриє землю, щоб площа була найбільша. Тобто, оце, що ви бачите на екрані, на слайді, і y від x до рівня a від b, да, y від x до x, ну, ви знаєте, що це площа, яка є під кривою y від x, площа ця йде від a до b, а оце, що зверху написано, це периметр, так? Да? Периметр, і він має бути константою. І знайти нам звідси треба вид функції, саме вид функції y від x. Задача про Брахістахрону. Цю задачу поставив Йоган Бернулі. От ви бачите його роки народження. І задача полягала в тому, що треба було знайти цю криву, яку так назвали, да, Брахістахрона, крива найкоротшого спуску, яка з'єднує дві точки А і Б так, що важка кулька скотиться без терця з точки А в точку Б за найкоротший час. І треба теж було знайти от, рівняння цієї кривої. Про братів Бернулі, може, трохи пізніше розкажу вам. Що відрізняє ці задачі, що їх поєднує, в чому їхня оригінальність? В тому, що невідомими в них є функції, для яких значення інтеграла буде екстремальним. Тобто саме значення, сама функція, сам вид функції, це в нас є аргументом. Вважається, що от ця теорія знаходження розв'язку таких задач, де аргументом є деяка функція, а задачі полягають в тому, щоб знайти екстремальне значення інтеграла від такого аргумента, вона і походить від задачі Брахістахрони, яку поставив Бернулі і розв'язав Ейлер, і потім він... Да. І потім весь цей розділ математики став називатися варіаційне числення. Ейлер там не вдалося аналітично повністю обґрунтувати варіаційне числення, і це було вже зроблено французьким математиком Лагранжем. Але всі вони були знайомі, всі вони працювали на одній кафедрі, і це була кафедра в місті Базель, в Базельському університеті, це Швейцарія. Подальші дослідження були завершені роботами Верштраса і Гільберта. І далі в наш час це все розвивалося, і є українські вчені, які працювали в цьому напрямку. Можете це потім почитати більш конкретно. І от ми починаємо. Якщо ми хочемо розглянути щось нове, тобто
У нас тепер аргументом буде самі функції, то коли ми створюємо або збираємося розглянути щось нове, ми маємо спиратися на старе, на якісь старі поняття, і їх якби узагальнити і зробити крок вперед. І от для цього дуже зручно розглянути, де ми це будемо робити. Як ми це будемо працювати? Ви тут на екрані будете бачити основні математичні структури. Тобто тут буде просто трохи інша математична структура. От бачите, тут написано множини. Тобто ми спочатку беремо множину деяких елементів. Колись це була, там, наприклад, множина дійсних чисел, і на ній ми потім розглядали функції на множині там, дійсних там, чи раціональних чисел. В принципі, це може бути множина матриць, це може бути множина векторів, це може бути множина точок, ну, там, в n-мірному просторі. Це може бути ще якась там абстрактна множина елементів. І от, якщо є от множина з якихось елементів, а от ми собі уявляємо там, що, ще раз, що це може бути або множина векторів, да, ну, або множина матриць, або множина функцій. От, ну, знову ж таки, чи всіх функцій, чи там на якомусь проміжку, чи від однієї зміни, чи від двох, чи всіх матриць, чи не всіх матриць, да? І от, щоб з цієї множини нам все-таки створити структуру, ми можемо рухатися двома шляхами. От якщо бачите, ми рухаємося сюди нагору, тут написано лінійні простори. Ми можемо створити лінійні простори. І ви знаєте, що це таке, бо ви вчили лінійну алгебру. Якщо ми рухаємося від множини вниз, тобто що нам треба, щоб з множини створити лінійні простори? Нам треба просто задати дві операції. Що буде, якщо додавати два елементи і множити на число. Тобто, якщо ми розглядаємо, наприклад, множину матриць, там, n, що буде, якщо ми додамо дві матриці? І що буде, якщо ми її множимо на число? Це нам якби зрозуміло. Якщо ми, так само для функцій. От. Якщо ми рухаємося вниз, тут метричні простори. Що таке метричні простори? Це простори, між якими введена відстань. Або метрика, ну це одне те саме. І знову ж таки, це може бути зроблено по-різному, а для різних елементів тим паче по-різному. Тут навіть для векторів ми можемо по-різному знайти відстань. Да? Чи це буде модуль різниці, чи це буде корінь квадратний суми квадратів різниці координат. Ну, тобто, чи це буде... Може, щось зовсім інше. Але що таке метрика? Тобто треба ввести це поняття, да? І потім тоді запропонувати там різні метрики і подивитися, яка в якому випадку буде зручніша. Якщо в лінійних просторах ввести щось схоже до метрики, ну, так звану норма. Норма – це буде якби як довжина елемента. Тобто норма і метрика, вони пов'язані між собою. То ми можемо прийти до лінійних нормованих просторів, які будуть основною структурою в цьому курсі варіаційне числення. Якщо ці лінійні нормовані простори будуть повні, це так звані Банахові простори. І якщо в ньому ще задається скалярний добуток, це Гільбертовий простір. Ну, якщо ви зараз думаєте, що щось дуже багато термінології, і мені складно все це зразу усвідомити, це нічого страшного. Але це такі базові поняття, які, якщо ви хочете вважати себе математиком, ви маєте з часом усвідомити, обов'язково. От. І, значить, на цьому слайді ви бачите оце, що таке лінійний простір. Тобто, що якщо я вже на множині тих елементів, да, ввела операцію додавання множення на число, то просто які є аксіоми для тих операцій. Да? Ви це вчили, ви це розумієте. От, лінійні нормовані простори. Ми вводимо поняття норми. От. Вводимо її просто, ну, нібито, як якусь функцію.
яка за допомогою якого ми будуємо відповідність між будь-яким елементом в цій нашій множині і дійсним числом. І, значить, основні властивості – це те, що норма дорівнює нулю, тільки якщо сам елемент нульовий. Норма, якщо ми множимо на константу, то константа може виноситися в абсолютному еквіваленті, тобто модуль її. І так звана нерівність трикутника, що норма суми менша або дорівнює сумі норми. Тобто, в принципі, все зрозуміло, але поки що тут не є запропоновано, яким чином ми вводимо норму. Тут просто якби, які властивості є норми. І от тепер під потреби різних задач там вводяться різні простори і з різними нормами. Все це, от все, що я розказую, це проходить предмет, який називається функціональний аналіз. У вас якось там буде такий предмет, здається, елементи функціонального аналізу з Кашпіровським. От. А ми тут будемо проходити тільки простір неперервних функцій. І от якщо це, от один, бачите, тут простір CAB, неперервних на АБ функцій з нормою, яка дається як максимум модуля функції на АБ. От. І якщо це, якщо ми хочемо розглянути відстань, щоб зрозуміти, да, от норма і відстань чим відрізняється, то це просто як максимум відстань між двома функціями, максимум різниці. Тобто, якщо тут задана відстань, то ми отримуємо норму, якщо норма, то ми отримуємо різницю. І збіжність по нормі – це просто рівномірна збіжність. От. Є ще простір CAB з штрихом, або там C1, там деколи кажуть. Це вже не просто простір неперервних, а неперервно диференційованих, тобто їх похідні теж неперервні. І норми вводяться як максимум серед тих, що я, наприклад, знайду максимум на B просто Y і максимум на B Y штрих. І потім серед тих максимумів я ще маю вибрати максимум. Отак. І якщо узагальнення це N, це простір, який N разів неперервно диференційовані, воно дуже схоже визначається. Деколи цю норму, таку третю там або другу, беруть не максимум серед максимумів, а суму максимумів. Ну, це вже, я ж кажу, залежить від конкретних потреб. Тобто ви просто пишете і все. Ну, і щоб все-таки не бути... Це голословним отакий от приклад. От є в нас функція y дорівнює x, y дорівнює x квадрат. От що буде відстані? От як зрозуміти? Тобто у нас сьогодні якби мало часу, да, ми хочемо сьогодні більш інтенсивно провести лекцію. От, а так би я би спитала там, які у вас є пропозиції, тобто що можна взяти за відстань? От, щоб вона задовольняла тим от властивостям норми, які ми записали. Тобто, чи цю площу між ними взяти, чи корені з цієї площі, чи, ну, тобто, це дійсно реально, те, що я кажу, це реально існуючі відстані. Тобто, є такий простір, ми його тут не будемо проходити, L велике AB, коли береться саме оця, от бачите, площа між функціями. І дійсно вона, да, якби характеризує оцю відстань, а потім там береться з неї там корінь квадратний. Тут, якщо ми знаходимося в просторі CAB і хочемо знайти відстань нульового порядку, то по суті нам треба знайти для кожної от точки різницю між от ігриками, да, ординатами, по суті. От
і за модулем. Тобто тут знайшли різницю, для цієї точки знайшли різницю, модуль різниці, для цієї знайшли. Тобто для кожної точки на проміжки 0,1 ми знаходимо значення модуля різниці. І потім просто вибираємо максимальне. І саме максимальне, воно в нас характеризує відстань. Да? Що вам більш-менш зрозуміло? Ми будемо вважати, що зрозуміло. Цю точку вибираємо на графіку чи на координатній пам'ятці? Це чисто теоретично. Чисто теоретично. А як це робиться практично, я зараз розкажу. Тобто, поки що от в нас є просто дві функції, y дорівнює x і y дорівнює x квадрат, і вони задані на проміжку 0,1. От. І нам треба знайти відстань. І ми сказали, що ми відстань знаходимо, як в нас задана норма, бачите, як максимум модуля, от відстань, це нульовий порядок, як максимум різниці, максимум модуля різниці. Максимум модуля різниці. І по суті, а цей максимум береться від нуля від А до Б, да, в даному випадку від нуля до одинички. От. А як знайти максимум модуля різниці? Якщо модуль різниці ми вважаємо як просто функція, і як знайти максимальне значення на відрізку, ми вже знаємо, правильно? Ще зі школи знаємо, і зараз ми повторювали. Тобто, як знайти максимальне значення функції на проміжку? Ще раз підкажіть. Ну, хто знає? Ну, ви всі знаєте. Скажіть хтось, будь ласка. Ну, давай староста. Ну, знайти стаціонарні точки, потім знайти, да. Перевірити, які задовольняють достатнім умовам. І потім... Ні, нам не треба тут достатнім. Знайти стаціонарні точки, це правильно. Подивитися, чи вони належать нашому проміжку, бо, можливо, стаціонарна точка буде в точці там 5. Тоді вона нас не цікавить, правильно? Далі що? Ну, подивитись, яка буде максимальна. Що значить подивитись, яка буде максимальна? Тут не зрозуміло. Ну, знайти, які точки максимуму, які точки мінімуму локальні, а потім з локальних вибрати найбільшу, і це буде максимально. Слухай, ну от, наприклад, ми знайшли стаціонарну точку, вона взагалі точка 5, не є на нашому проміжку. І що, все вже? Ми ніяк не можемо знайти максимальне і мінімальне значення функції. Ні, ніхто не знає. Ну, в школі точно ви розв'язували такі задачі. І ми з вами повторювали. Максимальне і мінімальне – це не означає максимум і мінімум. Підказка. Значить, що треба? Крайні точки інтервалу. Ну от, знайти значення функції, да, на кінцях відрізка. В точці 0 і в точці 1 в даному випадку. І все. Отже, рухаємося за цією схемою. Значить, у нас є дві функції. Їх різниця за модулем, це буде, да, там, x мінус x квадрат. Якщо ми знаходимо тепер похідну, це буде 1 мінус 2х, прирівнюємо нулю і знаходимо стаціонарну точку. От, як Марія і сказала, знаходимо стаціонарну точку, дивимось, вона належить проміжку? Належить. Значить, ми маємо тепер знайти значення функції, а якої функції? Ну, цієї різниці, х мінус х квадрат, в цій точці, в одній другій, і знайти на кінцях відрізка. На кінцях відрізка. І із тих трьох значень вибрати максимальне. От, якщо в точці 0, то різниця це буде 0. В точці 1 різниця це буде 0. Ви бачите, тут навіть і графічно це видно, правильно? От, а значить, максимальне досягається в точці 1,2, і воно дорівнює 1,4. І це те, що називається відстань нульового порядку. А що ж таке відстань першого порядку? Це бачите, от уже як тут в кінці, це ми маємо знайти максимум як від ро 0, так і від ро 0 з хвилькою от цією. Тобто,
Да, а які в нас дві функції дано? Нам дано дві функції, х куб, наприклад, і х квадрат. От. Але тут вони не намальовані, х куб і х квадрат, а тут вже намальована, значить, що тут намальовано? Здається, тут вже намальовано для похідних. Да, бо... Да. І значить, якщо ми хочемо знайти відстань нульового порядку, от ми так само, як в минулому прикладі, знаходимо оцю відстань, розкриваємо модуль і потім знаходимо похідну, це буде 2х мінус 3х квадрат, прирівнюємо її до нуля. Дивимося, які з стаціонарних точок належать проміжку 0,1 і знаходимо значення в точці 0, в точці 1 і в тих критичних точках, які є на нашому проміжку. І вибираємо серед них максимальне, і це буде 4,27. І це відстань нульового порядку. Якщо ми хочемо, да, тепер далі ми беремо вже максимум і між похідними. Тобто максимум між похідними це буде від х куб, це буде, від х квадрат це буде 2х, від х куб це буде 3х квадрат. І тепер, щоб дослідити цю функцію, ми знову знаходимо її похідну. І тут її похідна вже дорівнює 2 мінус 6х. І ми прирівнюємо тепер це до нуля, знаходимо критичну точку і на кінцях знаходимо. І виходить, що і максимально між тими це буде значення буде 1. В точці 1. Бачите, от це якраз значення в точці 1. І тепер, тут було одна третя, 0 і 1, бо це дорівнює 1. І тепер ми вибираємо максимальне між 4,27 і 1. І це значення 1. Ну, і такі приклади вам будуть задані на домашнє завдання, тобто ви можете потренуватися. Да, спитай. А як ми 4,27 отримали? Як ми що? 4,27 отримали. Ми оцю функцію дослідили на максимум. Для цього ми знайшли її похідну, прирівняли до нуля, знайшли стаціонарні точки, подивилися, які з них належать нашому проміжку, і знайшли значення оцієї функції х квадрат мінус х куб в тих точках. Зрозумів, дякую. Да. Просто тут це пропущено, але ви зробите це. Да. І отже, якщо в нас вже є оця структура, тобто є оця множина якихось функцій, ми переходимо тепер до функціоналу. От. А що таке функціонал? Ну, по суті, функціонал – це просто якась відповідність між функціями і числом. Якщо там в функціональному аналізі там є такий ще термін «оператор», який просто ставить цю відповідність, наприклад, одним функціям, іншим функціям там, то тут у функціям у відповідність ставиться число. Тобто кожній функції ставиться у відповідність якесь число. От, наприклад, якщо оце і там функціонал, який ви тут бачите, да, це по суті периметр, да, то ми для кожної функції y, якщо в нас а і b є конкретні, там, наприклад, там 2, 3, від 2 до 3, і для кожної конкретної функції, наприклад, y дорівнює там синус х, потім y дорівнює 5х, y дорівнює х квадрат. Тобто, яку б ми функцію не брали, ми сюди підставляємо, знаходимо цей інтеграл, а це визначений, да, на проміжку АВ, і в нас виходить число. Тобто, ми підставляємо функцію на вході, функцію, а на виході в нас число. Зрозуміло? Так само і площа. Тобто це все з задачі Дідони. Да? Ми підставляємо функцію, а на виході в нас число. Тобто, якщо на вході функція як аргумент, а на виході число,
то така відповідність – це буде функціонал. Для функціоналів все, знову ж таки, я ж кажу, вся термінологія, все, що ми знали для функцій, ми все переносимо на функціонали. Ми все переносимо на функціонали. Тобто є означення неперервності, означення, спочатку лінійність. Тобто спочатку йде означення лінійності, тобто якби що функціонал суми дорівнює сумі функціоналів, і коефіцієнти можуть виноситися. І от тут ми бачимо приклади лінійних функціоналів. І так само неперервно, тобто функціонал називається неперервним, що для будь-якого епсилон існує дельта, таке, що відстань, в точці оцієї, яка є функція, тобто на функції або в точці, як кажуть, або на функції, буде менше епсилон, як тільки сама функція попадає в окол нашої функції Y нульової. І тепер, що нам особливо нас цікавить, що є основним матеріалом на сьогодні, це як знаходити похідні там диференціали від функціоналів. І тут в нас є, У нас є два підходи: сильна варіація і слабка варіація. Якщо, знову ж таки, щоб вводити щось нове, ми все спираємося на старому. Якщо ми візьмемо функцію там від однієї зміни або від двох змінних, давайте згадаємо, що таке диференціал. Хтось пам'ятає, що таке диференціал функції там від однієї зміни, наприклад? От за означенням, хто що пам'ятає? Ну, це лінійна частина приросту функції, коли аргумент перемує не так при нескінченно малому прирості аргумента. Правильно. І тут ми будемо точно так само. Гляньте, тобто ми беремо, от бачите, тут написано означення, і тут намальовано. І спочатку ми розглядаємо приріст функції. Це те, що ти сказав. Тобто, що таке приріст функції? Це коли ми даємо приріст аргументів, тобто це повторення, правильно? І оця лінійна частина, це і буде функціонал, ми його позначали DF. Можна там згадати геометричний зміст функціонала, там на малюнку, чим він відрізняється, від геометричного змісту похідної. Ну, нема часу. Да. І от тепер ми по аналогії хочемо ввести для функціоналу. Да. До речі, тут в цьому значенні ви бачите H. H це було якби приріст по аргументу дельта х, правильно? Притом дельта х ми завжди могли писати як дельта х, так і dx. Ми казали, що приріст аргументу, приріст функціоналу це одне те саме. Ви це пам'ятаєте? Скажіть, так або ні, Марія? Тобто приріст аргумента і приріст оцей H, приріст аргумента і диференціал аргумента – це одне і те саме. Угу. Пам'ятаєте? Тепер переходимо до функціоналів. Тут, бачите, дуже все схоже. Замість дельта F – дельта I, да? І функціонал. Тобто ми беремо якесь y нульове, як тут була точка x нульове, ну там була точка, а тут у нас якась функція. Y нульове це, наприклад, функція синус. Да? А якесь y інше, це там x квадрат, ну там якісь будь-які функції. Тобто ми беремо якусь конкретну функцію і даємо приріст саме по цієї функції. Приріст по цієї функції. І віднімаємо значення функції на цій кривій, оці y нульове. І тоді лінійна частина, це і буде називатися перша сильна варіація, або це називають перший диференціал фреше.
Тобто, от просто лінійна частина. Тобто, і будемо позначати от не де, а таке де. Дельта, здається, воно теж читається, таке де. Для функціоналу. Да? Значить, зрозуміло. Ще раз. Сильна варіація, або це перший диференціал Фреше, це просто лінійна частина приросту функціоналу. А прирост функціонала – це просто різниця функціонала, коли ми аргументу даємо приріст. От. А слабка варіація, вона означення йде, по суті, по аналогії похідної за напрямком. Тобто, це є D по DT, DT – це оце тут коефіцієнт, і а і y нульове плюс t h, а h, h від x – це от приріст цієї функції y нульової. І потім ця похідна знаходиться в точці t дорівнює нулю. І сильна диференційованість випливає слабка, і навпаки це не виходить. Класифікація, тобто, що ми будемо проходити, і що ми не будемо проходити, але яка є класифікація? Класифікація в варіаційному численні є за видом функціоналу. Тобто ми проходимо тільки функціонали інтегрального типу. Тобто функціоналом може бути і похідна в точці. Вона теж дає відповідність між функцією і числом. Будь-які функції ставиться тоді у відповідність число. Але ми не, в варіаційному численні таке не проходиться. Тобто варіаційне числення, воно тільки зосереджується на функціоналах інтегрального типу. Але ці функціонали от є такого типу, де тільки одна похідна, там похідна до n-го степеню, де є, розглядається якихось дві функції, і разом з похідними, і коли в нас є функції там від декількох змінок, ну, наприклад, від двох. От. Ми будемо проходити тільки от а там б, в, г, це буде просто самостійно почитати. Да, потім ще є класифікація по видам граничних умов. Тобто є з фіксованими умовами, от є з вільними кінцями, коли вони не фіксуються, з рухомими кінцями, і є задачі на умовний і безумовний екстремум, так само, як для функції. Тобто ви бачите, що все будувалося дуже схожим. Ладно, про братів Бернулі і Лагранжа розкажу наступного разу. Так от, якщо ми беремо оце от інтегральний функціонал першого типу, да, x, y, y' і хочемо знайти для нього першу варіацію, то, наприклад, якщо ми знаходимо другим способом, да, це d по dt, і ми даємо такий приріст для y0 і y0 штрих, плюс th, то th штрих. І потім оцю похідну ми переносимо під знак інтеграла, і це виходить f штрих по y, а потім як складну функцію, по th це буде тільки h, і f штрих по y h штрих. Цю форму можна запам'ятати просто. Вам там буде прикладом написано, чи там за яким способом знайти. От розглянемо такий от приклад функціоналу. Ви тут бачите, що під знаком інтеграла навіть нема похідної. Тобто це ще такий урізаний випадок нашого функціонала А. І за означенням сильної варіації, це ми хочемо знайти як лінійну частину приросту. Значить, ми маємо знайти приріст. Що значить знайти приріст? Це значить дати якесь там дельта Y,
яке ми деколи позначаємо як просто h. Тобто це дельта y, там позначення часто позначається через h. Да? Запам'ятали? Мінус y квадрат. Тобто ну, в різних джерелах, там, в різних підручниках по-різному. Тепер ми тут якби розкриваємо дужки, підносимо до квадрату. Y квадрат і тут мінус y квадрат взаємознищується. І остається, залишається тільки два інтеграла. Оце подвоєний добуток і квадрат. І лінійна частина – це відносно дельта Y. Да? Лінійна частина мається на увазі відносно цього дельта Y, H. Це буде оце. А це буде прямувати до нуля, коли дельта Y прямує до нуля. Якщо ми це саме робимо за означенням слабкої варіації, то значить, ми просто спочатку, от як за напрямком, даємо приріст, тобто сюди записуємо, і потім нам треба знайти часткову похідну по альфа, і потім вже в точці альфа дорівнює нулю. Тобто, якщо ми знаходимо похідну, це 2 на всю цю дужку, і на похідну по альфа це дельта Y. І потім, якщо альфа буде дорівнювати нулю, то це буде тільки 2 інтеграл Y. От. І можемо зразу знайти за формулою 3. Тобто похідна від цього по Y дельта Y, похідна від цього по Y' дельта Y'. Тобто якщо ми знаходимо похідну по Y, тобто це переписуємо як константа, є в степені Y по Y, він, да, і в Африці є в степені Y. Далі, тут похідна по Y, це буде 2xY, бо X і 2 це як константи. І помножити на дельта Y, це просто за правилами. Да? І потім, тепер похідна по Y'. Значить, це буде тільки є в степені Y, вона виходить як константа. І тут похідна по Y'. Тут нема взагалі Y'. Значить, це все похідна від цього всього, як похідна константи дорівнює нулю. Помножити на дельта Y'. Тобто, да, можливо, зараз це все трошечки сумбурно, трошечки в голові все вас перемішалося, але от ви вдома сядете, робите домашні завдання, і спочатку відстані там нульового першого порядку, зрозумієте, а потім от сильна і слабка похідна диференціалу. От і все. На цьому ми закінчуємо. Я відключаю зараз.